На перший зірковий концерт у Миколаєві прийшла переселенка з Очакова Ольга. Місто Миколаїв чекало, мабуть, дуже давно спокою, миру. Відносного, звичайно, але все-таки. Я так думаю, що місто Миколаїв вже достатньо захищене. Я тут знаходжусь вже, мабуть, 2 місяці. Щиро вражені і мужністю Лауда і його команди. От, і щиро дякуємо за такий чудовий захід, тому що це важливо. Людям важливо не тільки боятися, переживати, волонтерити, чим ми зараз і займаємося. А ще й важливо знімати стрес. А що може бути прекрасніше, ніж концерт? Концерт відвідала і Аліна. Дівчина говорить, радіє, що до міста починають приїжджати зірки із концертами. Страшно не було, було дуже цікаво прийти на перший концерт в Миколаєві, побачити Лауда, який не побоявся приїхати в Миколаїв. Та здивував усіх миколаївців, дуже яркі враження. На відкритій території будинку офіцерів флоту зібралось понад 200 людей для того, аби почути першого зіркового гостя з початку повномасштабної війни, розповідає організатор Володимир Алексєєв. Це перший зірковий концерт з запрошеними гостями, бо насправді в Миколаєві концерти ми робимо з вересня вже більше ніж півроку, але місцевими силами, місцевими колективами, а ось такий зірковий – це перший. Наважились не тільки ми, наважився артист, тому що не всі хочуть приїжджати в Миколаїв через те, що це місце, Миколаїв – місто, яке ще вважається багато де небезпечним. Люди дуже просять, дуже хочуть вжити в Миколаєві нормальним життям. Військові хочуть відпочивати, волонтери, бізнесмени. Вони, люди не хочуть їздити в Одесу, щоб відпочити, чи в Київ. Хочеться, щоб щось відбувалося в Миколаєві. Український виконавець Лауд 2 години співав для миколаївців, говорить, вражений енергією людей та міста. Мені здавалося, що насправді нічого зараз останнім часом такого страшного не відбувається, і це дуже круто підтримати людей, які давно не відчували такі класні емоції на концертах, тому що ми поїздили дуже багато по Україні за останні 1.5 року з моменту початку повномасштабного вторгнення. І куди б ми не приїхали, я бачу ці натхненні обличчя. Я бачу, що люди дуже на позитиві, що всі дуже спокійні, як, напевно, і всі українці. Ми дуже звикли це погано, але ми стали сильними. Під час концерту організатори збирали гроші на пікап для Миколаївської 36-ї бригади морської піхоти, говорить Володимир Алексєєв. На аукціоні виставляли тубуси від снарядів, передані бійцями з Бахмута. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.